Ну а ми продовжимо кількома важливими новинами. У російській Башкирії горить нафтохімічний завод у мережі пишуть про трьох постраждалих працівників. Вони вони продували трубопровід, після чого стався вибух і пожежа. Ну, як бачимо, тут Україна не причетна до цього. Але в будь-якому разі, якщо вже про нафтопостачання, про енергопостачання йдеться, це звісно, впливає на виробничі можливості, і впливає на військову логістику. Тому звертаємо увагу на подібні речі.